Добрий день. Сьогодні у нас дещо незвичний формат. Сьогодні ми відео робимо і для учасників студії Betelgeuse, і для тих, хто подивиться. У нас питання, куди зникла Велика Скіфія? І розглядаємо ми це питання за твором Снорі Стурлусона «Сага про інглінгів». У нас вже було одне відео на каналі, куди зникла Велика Скіфія. Так, я заходила на твій канал, там є відео про Одіна, це воно, напевно, так? Так, так. І куди зникла Велика Скіфія, в мене досі виникає питання, куди ж вона таки зникла? Ну, якщо ми розглядаємо це питання в руслі праці Снорі Стурлусона, то нам потрібно означити координати. Твір написаний між 1220 і 1230 роками. Снорі Стурлусон – ісландський літописець, але для опрацювання з такого великого історичного матеріалу він приїжджав і в Скандинавію, він працював з багатьма джерелами. І щоб говорити про це, то маємо означити, що є Велика Скіфія в розумінні Снорі Стурлусона, в розумінні літописця 13 століття. Як у 13 столітті він бачив Велику Скіфію. Власне, як він бачив Україну того часу. Тобто, як він в 13 столітті дивився на минуле нашої землі, на минуле України. О, на той час Снорі Стурлусон описав, що ключовим моментом в його історії, початку історії, треба перед цим ще означити, що сага про інглінгів має перші 18-20 глав, які вважаються більшістю дослідників темними. Їх не можуть локалізувати, їм не можуть визначити час. О, так в оцих темних главах якраз і описується Велика Скіфія. Ключовим місцем була річка Дон. На той час Дон вважалася межовою річкою, вона була межею між Азією та Європою. Ця річка Дон Танаквісел у сагах звалася також Ванаквісел, річкою Ванів, річкою Венедів. Відповідно, на захід від Дону лежала країна Ванахайм або Ваналанд, тобто Венедія. Інша назва ще Снорі Стурлусон називає Енея. Енея теж Венедія. І також ця частина світу звалася Європою. Тобто Європа в термінах Снорі Стурлусона також звалася Енеєю, Ваналандом і Ванахаймом. Тобто це синоніми? Це синоніми. Тобто для Снорі Стурлусона Європа і Венедія – це синоніми. От в 13 столітті, обертаючись в минуле, літописець ісландський, поважний дуже літописець, так от вважав. А на схід від Танаквіслу, на схід від Ванаквіслу, від Дону, на думку Снорі Стурлусона, була країна асів. І там керував цією країною цар чи бог Один. На початку історії Один не керував Великою Скіфією, тобто Україною. На початку історії він знаходився на схід від Дону. Це Асгард? І там і Асгард був, а в Асгарді було 12 жреців-діарів, які допомагали правити Одину. Один така шанована людина була, він цар, провидець, пророк, маг. В нього дуже багато таких атрибутів. Так от, на початку історії самого Снорі Стурлусона отака от була диспозиція. Отак країни були розміщені. І на захід, і Велика Скіфія утворилася трошки пізніше. Ас-Один почав війну із ванами. Ну, от як зараз зі сходу до нас от гості прохані, непрохані, так от і тоді у ролі непроханого гостя був Один. Він напав на Венедію, на країну наших предків. Якщо в історичному аспекті, то скіфи прийшли в Україну або перетнули Дон у 7-му
6 століттях до нашої ери. Тобто йдеться про визначений такий от час, 7 століття до нашої ери. У Снорі Стурлусон казав, що війна, Асованська війна, була дуже важкою, без певних переможців. Який період часу вона відбувалася? 7 століття до нашої ери. Це прихід скіфів в Україну. Ага. Скіфи до цього вже були зафіксовані як такі гравці великої геополітики на Близькому Сході. Ага. Царство Ішкуза, де скіфи відзначилися як лідери серед таких гігантів геополітики, як Асирійська імперія, як Нововавилонське царство, як Мідійське царство. Торгівля сильна, так, відбувалася? І війни, і торгівля, і визначення, хто кому данину буде платити. Ага. То скіфам всі платили данину. Це були гегемони. Аж ага. до часу, поки їх не знищили, запросили на бенкет, і скіфську еліту знищили мідійці. З того часу у Мідійській імперії, пізніше в Перській імперії, велике свято Сакеї. Ото заздрі. На честь саків. Скіфа. Так яка радість була? Видворили оцих керівників. Після того часу Мідійська імперія стала на Близькому Сході основною. Якби скіфи далі продовжували там правити, то історія була б зовсім іншою. Зовсім інша історія була. Можливо, вони і в Північне Причорномор'я не прийшли. Але от так сталося, і в 7 столітті скіфи мусили із Закавказя, із Близького Сходу, через річку Дон заходити в Україну. І от оцей захід в Україну відзначився великою Асованською війною. Ну, переможця не можна було визначити, і таким чином були переговори. Угу. І вирішили домовлятися. Які потужні сили з обох сторін. Так, якщо ми говоримо, і в нас такий вже міф, що скіфи не переможні, самі великі, то вони в Україну заходили не повними господарями. Вони так з натяжечкою, можна сказати, угу. що вони були господарями. Їх тут зустріла дуже велика потуга. Вони так не сходу зайшли, і тут хлопчики для бітія були. Тобто це велика війна і великі домовленості. В результаті цих домовленостей еліта вирішила обмінятися найкращими своїми представниками. Цікаво. Ну, так би мовити, венецькі заручники пішли до асів, а заручники від асів пішли до венедів. Але це не зовсім були заручники, це були такі високопосадовці. Як дипломати? Дипломати з певними функціями. Угу. Ну, асами правили 12 жерців основних, допомагали Одину керувати країною. І у цю касту жерців входять венеди тепер уже. Норд, заручник, його син Фрей, його дочка Фрея, богиня кохання, і дружина Одина стала. О, і ще й квасур, чи квасір, винахідник гарного напою. Так, а і вони стали духівниками, вони стали священниками, жерцями. Вони визначали у Асланді тепер уже от духовний статус, духовні пріоритети. Це не є програш, це такий симбіоз. Це симбіоз, це не заручники. Це... Ну, це заручники, але ж це такі високодостойні заручники, які зразу у владу зайшли. А зі свого боку, аси відправили у Венедію, у Ванланд, Міміра і Гьоніра. Можна Міма і Гену так назвати простіше. Так запам'ятується. Запам'ятається. О, але вони у Венедії стали не духівниками, а царями, тобто керівниками. І от такий симбіоз вийшов, що країною Венедією, яка вже стала великою скіфією, почали керувати скіфи або аси, але духовна влада, культурна влада залишилася в автохтонів у Венедії. Зараз традиційно вважають, що на межах наших ер венеди жили між Дніпром і Віслою, між Карпатами і Балтикою. Але Снорі Стурлусон говорить, що венеди жили від Дону.
Тобто Снорі Стурлусон включає у цей великий ареал, де жили венеди, це перша назва слов'ян, а також це ще балти могли називатися венедами, що ця межа посувається аж на Дон. Тобто венеди жили від Дону до Балтики. Від, не від Дніпра, від Дону до Балтики. Тобто, причому від Степового Дону. Прямо від Надазов'я. Тобто Сторі Стурлосом. Снорі Стурлосом. Не історик. Він, напевно, бачив більш об'ємне от географічне поле. Він не бачив більш, тому що ми не можемо порівняти. Він, ну, да. Він отак бачив. Угу. Він отак бачив, що коли скіфи прийшли до України, то аси Одина, то вони зустріли тут венедів. От крапка. От літописець ісландський. От у нас є Нестор літописець, на нього посилаються. Він авторитет. А для ісландців авторитет є Снорі Стурлусон. Оцей авторитет середньовічний, от так от каже. Ну, інші джерела теж, напевно, десь резонують з цією ж інформацією. Є там з раннього середньовіччя повідомлення одне про те, що вандали походять не з Вісли, а вандали походять із Дону. Ага. А потім там голод був, і вони пішли на захід, це і вже їх в Європі вандали, венеди. Ну, да. Це ще одне. Тобто, коли людина займеться, виключно фокус змістить на те, а де ж східна межа венедів, то йому відкриються певні джерела, певні повідомлення із середньовіччя, із посиланням на античні джерела. Да. Ми беремо до уваги, розглядаємо версію Снорі Стурлусона. Ось таким чином утворилася Велика Скіфія, яка до того, як бути Великою Скіфією, була просто Вандланд, просто була Енея, просто була країною венедів. Європа. Або Європа. Ну, раніше Європа, це зараз Європа, це такий континент, а раніше Європою називалася Україна, а на захід від України була Кельтика. Європа, Європа пішла з України. Ми українці від початку європейці. Це пізніше Західна Європа, яка насправді була Кельтика, стала Європою. Це, знаєш, відео про те, що Європа пішла з України. А ну, вчергове скажу, що українці Укри знову вирили Чорне море. Але так є. Так давності. Східна межа Європи – це Дон. А далі йшла Азія. Так воно вважалося в середньовіччі, так ми про це знаємо. О, ну так, якби отак Велика Скіфія тут і була, то і далі б і історії не було. Снорі Стурлусон не з Ісландії писав би свої опуси, а з Дону десь. Але скіфи тут пожили. І з певних причин вони вирішили далі рухатися на захід. У Снорі Стурлусона теж в оцих 18 перших темних главах описується, що власне германці, проходь сюди, що власне германці це вихідці з Великої Скіфії. Снорі Стурлусон написав, що Один, Бог Один, а він був провидцем. Якось до нього там видіння приходили, і він побачив, що не буде його народу у Великій Скіфії спокою, що треба відійти на захід. О, в той час саме ромеї ходили по світу з метою захопити світ. Але на час, який описується, я так думаю, йдеться не про ромеїв, а йдеться про Олександра Македонського. Ретроспективно його можна назвати ромеєм. Але на той час, поки Олександр Македонський ходив, то не було такого, як Римської імперії, не було такого поняття, як ромеїв. Але предтечі Ромейської імперії, давні греки, були вже. І римляни ще не в своїй потузі, але вже там були, формувалися. Тобто, ромейська ідентичність тоді ще тільки формувалася. Зрозуміло. О, ну так Снорі Стурлусон казав, що ромеї почали ходити з метою захопити світ, і Один вирішив піти на захід.
А цікаві причини, чому саме він вирішив іти от на захід від Великої Скіфії? Так. Справа в тому, що Олександр Македонський, отак, якщо так великими мазками описати, поділив свою армію навпіл. Половина армії, там 30-40 тисяч, на чолі з Олександром Македонським, зруйнували Перську імперію, дійшли до Інду, до Індії, завоювали весь, можна сказати, цивілізований світ, півсвіту. А друге крило армії, на чолі з Запіріоном, яке залишилося тут у Греції, в Македонії, вирішило піти через північ Чорного моря, через Велику Скіфію. Ну, вони перейшли Дунай, Дністро, і під Миколаєвом вирішили осадити Ольвію. І жоден солдат 30-тисячного корпусу Запіріона назад Дунай не перейшов. Всі були знищені в Великій Скіфії. От така безславна була епопея. Скіфи перемогли з із мешканцями Ольвії, і скіфи перемогли цих славнозвісних македонців. Але скіфи ж розуміли, що коли Олександр Македонський розбереться із своїми справами на Сході, він обов'язково повернеться і за законами будь-якого жанру помститься і знищить на пню все, що росло і не росло у Великій Скіфії. Про це Квінт Курцій Рут писав про такі плани Македонського, поквитатися із скіфами, і дехто вважає, що він і Дон переходив, але такого не було. Але скіфи очікували такого нападу. Вони побачили, настільки підсилилася оця еліністична складова. Тоді, власне, почався еліністичний світ. Хоча держава Македонської імперії розпалася на менші держави, вони так само були сильні. Кожен правитель нуртував стати володарем цього світу. Ось в такій от геополітичній обстановці Один вирішив частину Скіфії вивести на захід. Археологи в 3 столітті фіксують просто зникнення лівобережної степової Скіфії. Так є докази, да, археологічні? Ну, археологи кажуть, от була Велика Скіфія, насипали великі кургани. Були більше, то були царські скіфи на узбережжі Азовського моря і понад Доном. А тоді раз, і цього всього не стало. Де воно ділося? Мені так смішно оці версії, що там посуха була, там голодали. Ну, поголодали рік, ну люди не тікають. Вони там до річки відійшли, і потім наступну весну вже знову господарство ведуть там, де й вели. А це просто скіфія велика зникла. Причому не було такої причини, не було такої потуги зі сходу, там, щоб витіснили скіфів. Вони просто зникли. У 3 столітті до нашої ери спустіло лівобережжя степове, а в 2 столітті до нашої ери спустіли міста Подніпров'я. Тобто скіфія поступово втрачала свої позиції. Що про це пише Снорі Стурлусон? Він сказав, що Один зібрався і залишив Велику Скіфію. Він через Гардаріки, Гардарікою називалася тоді Русь, дійшов, довів свій народ до Саксланду, Саксланд – це Німеччина зараз, до Данамарку, до Данії і до Швеції. Велика Скіфія звалася Великий Світьот, а Швеція звалася просто Світьот. Сучасна назва Швеції означає Скіфія ісландською мовою. Тобто це навіть в топонімах відображено, що Швеція, ось прийшли народи і отам от назву принесли. От таким чином. І от коли в 3 столітті тут зникає велика частина скіфів, Снорі Стурлусон пише, що залишилися менші брати Одіна Вет та Віллі у Великій Скіфії. Ну, тобто частина скіфії залишилась тут, на правобережжі України, а з лівобережжя України скіфи вийшли в Західну Європу. От в 3 столітті до нашої ери тут зникли скіфи, і раптом у 2 столітті до нашої ери
Не було, не було. Римляни, які вже підсилилися, натрапляють на германців на берегах Рейну, Дунаю. І куди ж зникли скіфи? Ну, у нас досі історики кажуть, що скіфи десь зникли. Ага. А потім германці десь у Європі з'явилися. До того там були кельти. Звідки з'явилися? А потім звідки германці з'явилися. Причому Тацит у кінці першого століття записав твір «Відомий Германію». І він найпоширенішу назву германців пише як «Свеби», «Свави», «Сваби». А якщо сина «ши» змінить? Не треба нічого змінювати. Ми пізніше, уже в 19 столітті, молода наука лінгвістика, Яків Грім, Богуславський, там ціла когорта, там Шафарик, ламали голову над тим, чому ж слави і свави – це одне слово. Чому слов'яни і германська назва – це одна назва. Для лінгвіста «слави» і «слави» – це одне слово. А якщо ми знаємо, що в германських мовах «ски» перейшло у «ши» і в «си», наприклад, ви знаєте «шкіпер», «скіпер», угу. А це так, споріднено так. Із словом «шіп». «Ски» у «ши» перейшло, а корабель? «Ши» у «си». Да, корабель і керівник корабля, капітан. О. То так само і «склави», у «швави» і у «свави» перейшло слово. А чому ж це враз склави та в Європі стали свавами? Да, чому? Чому ж це так от не заш... чого ж це слово не збереглося? Та тому, що в Європі на той час субстратом були кельти. Mm. У кельтів інша мова, індоєвропейська, споріднена, але інша. Щелепа не та. І от прийшли скіфи на субстрат кельтів і утворилися германці. Мова скіфська, але дуже змінена. Там у германців там одне зміщення приголосних, потім друге зміщення приголосних. Теж думають, коли не можуть розмістити, коли ж це зміщення відбулося. Так ми вже у працях римських істориків бачимо, що склави від 3 століття до нашої ери до 1 століття до нашої ери вже перетворилося у свави, свеви, свеби. Тобто це дуже швидко. Прийшов народ до народу за 1-2-3 покоління, вже змішалося, вже мова змінилася. І лінгвісти визначають, що германські мови відкололися від германо-балтослов'янської єдності 2500 років тому. От якраз 2200 років тому германці вийшли зі скіфії. Зайшли на субстрат кельтський в Європу і утворилися германські народи. Якби це зрозуміло з точки зору археології, з точки зору джерел римських, це зрозуміло з точки зору лінгвістики, а чомусь про це ніде не говориться. Жодної немає такої чіткої, цілісної інформації. Воно є, а цілісної інформації немає. Воно десь на маргінесах знаходиться. Так. Якщо ми подивимося, що в Європі з'являються свави, германці, свеби або шваби, у 2 столітті до нашої ери. Тацит фіксує їх у 1 столітті нашої ери. То в 6 столітті так само із Великої Скіфії виходить народ склави. Але народ, який зберіг звучання. Що таке склави? Це сколо, сколоти, скіфи. Так. От перша хвиля зі Скіфії, з Великої Скіфії. Бажаю здоров'я. От перша хвиля з Великої Скіфії – це склави-свави, а друга – це германці. Ага. А друга хвиля через 500 років – це слов'яни, склави-склавини. І це все назва Скіфії. Сколо, сколи. Скольвини, склави. Ну, скіфи ж себе скіфами не називали. Ні. Вони ж себе склавинами і називали. Склавами називали, склавами. Сколо. Угу. Геродот записав сколо, той додав ще там грецький формант, множини, і отак от сколо, той сколи, скольви, скольва, скольвини. Да, за законами праслов'янської мови, слов'янської мови, скіфи так от себе і продовжували називати.
Тацит в кінці першого століття не міг визначити, до кого ж віднести венедів, чи до германців, чи до сарматів. Ну, дуже схожі в побуті, зовні, але більше схилявся, що венеди – це германці. Бо сармати більше так на конях, більше степовий спосіб життя. Тому що не міг визначити, бо це так він теж. Він і не міг визначити, бо що венеди, що германці вийшли з Великоскіфії, це племена в етнографічному відношенні дуже схожі. Ага. О, і що там пройшло? Два століття. Нічого. Не значить для етнографії. А от Снорі Стурлусон пише, що онук Фрея Сведгір вертався у Велику Скіфію із Європи, Західної Європи вертався. Він побачив там багато родичів, знайшов собі дружину, Вана, дружина. Венетку. О, Венетку знайшов. І сина назвав Ванленді, сином Венетом назвав. Тобто була пам'ять родова, люди пам'ятали, звідки вийшли, були зв'язки. І от десь у 2 столітті, в 4 століттях із тих країв, з Готланду, із Швеції, приходять у Велику Скіфію готи. Ну, якщо вони звідси вийшли у 3 столітті до нашої ери, а звідти вже йдуть вони у 2 столітті нашої ери, між ними 400-500 років. Вони не йшли в чужу країну. Вони йшли в країну своїх предків. Таки. І вони... Тут уже були інші люди, інші народи. Але це були споріднені народи із схожою культурою. Що ж відбулося, коли германці вийшли на захід? Велика Скіфія втратила функцію щита проти азійських орд. Це ж якраз в той період і почалось велике переселення народів, да, так? В той час і почалося велике переселення народів у ці ворота, у цю браму, яку відчинили скіфи на сході, зразу заходять сармати. Але сармати не ті геродотові, а сарматами тоді називали все, що з сходу із Задону заходило у Велику Скіфію. Це були племена Великого Степу, Турану з Казахстану. Це були нащадки тих аріїв, які колись в Індію пішли на схід. А це ті, що залишилися мешкати в Турані, і вони от в Європу заходили. На них тисли інші споріднені арійські племена зі сходу, з півдня. І от вони заходили в Європу. Це були індоєвропейці, це були родичі, але вони не мали відношення до наших предків венедів, до слов'ян. Вони проходили на рубежі Римської імперії, там наймалися на службу або грабували, тобто до багатих земель добралися. О, і скіфи, які тут були, Велика Скіфія, мусили частина в Крим відійти, а частина на північний захід. І вже на північному заході історія застає слов'ян, скалин. Це ж ті самі скіфи, які, відчинивши степову браму, запустили в Європу східні орди, а самі дещо відійшли у лісостеп, у ліс, і ми вже їх бачимо як склавинів. Все дуже логічно в історії. Імена зберігають свої назви, несуть своє навантаження. Ось так. Велика Скіфія породила германців і значну частину слов'янських народів. Дякую. Цікаво. Це ті, хто мають назву Свави, Слави, Склави, виходять із Великої Скіфії. І литовське плем'я є Скольвини, одне плем'я. Не знаю, яким чином, але вони теж, напевно, стосуються, да, цікаво, Скіфії. Як? Стосуються. Стосуються. Ну, одне з племен у Литву, напевно, прийшло із цих степів. Напевно. Да. Ось таке бачення Снорі Стурлусона, ісландського літописця скіфської історії.
Ми чомусь беремо там Нестора літописця, ми там беремо там матеріалістичний підхід, там ми беремо якусь там західноєвропейську чи німецьку там радянську концепцію історії і на ній їдемо. Так можна взяти витоки такі і будувати на цьому свою ідентичність. А можна залишатися в суперпозиції. Тобто дозволяти такій версії бути, дозволяти іншим версіям бути. Вони десь сходяться. Розглядаємо. Так, так. Головне ж не бути володарем істини, а головне бути в дискусії, яка спрямовує нас до істини. Так, я дякую за питання. Я бажаю вам здоров'я. Дякую навзаєм. Наступний стрім уже, щоб були здоровіші. Дякую. Я сподіваюся, що ця лекція в такому домашньому колі була цікава і нашим глядачам. І відповідаючи на ваші питання, я відповідаю на питання наших глядачів. Так, дякую. Все, дякую за увагу. На все добре. Слава Україні. Героям слава.